Положится тут на трансгрибное число дискет попадания полного текста по другой значной часу. Порядка статьи 376 частины Административного кодекса. Ухвала именем Украины 5 серпня 2019 року. Далее судді суду була вторгнена справа Херсонського апеляційного суду. Законом у складі розглянувши відкритому судовому засіданні матеріали кримінального провадження за апеляційними скаргами захисника Назарова Андрія Пікаєва та розпідозрюваного Колесніченка на ухвалу слідчого судді Херсонського міського суду Херсонської області 5-7-2019 року щодо підозрюваного Колесніченка Ігоря Олександровича. В рамках досудового розслідування кримінального провадження номер 121-301-778-4 статті 296 Кримінального кодексу встановили, керуючи статтю 376 частини 2, 407-420 суд постановив апеляційні скарги захисника Назарова та Бібу та Ігоря Олександровича Колесніченка задовольнити часткового ухвалу слідчого судді Херсонського міського суду Херсонської області 5-7-2019 року щодо підозри Колесніченка Ігоря Олександровича скасовано. Постановлення нового ухвалу на клопотання старшого слідчого СВ Дніпровського ВП Херсонського відділу поліції Дніпро Херсонської області старшого лейтенанта поліції Андрія Барвінського права не задовольнити заходу Колесніченка. Задовольнити часткового апарату підозрюваного Колесніченка Ігоря Олександровича 23-7-91 року народження проживаючого та зареєстрованого за адресою міста Херсонка Стрівники 8, квартира 7. Підозрюваного вчинення кримінального порушення передбачено сьомою частиною 4-7-96 Кримінального кодексу України. Запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком до 1 березня 2019 року. Забрали, що Колесніченко залишати місце постійного проживання за визначений час, що за адресою міста Херсонка Стрівники 8, квартира 7. Без дозволу слідчого прокурора або суду покласти на підозру Колесніченка Ігоря Олександровича наступні обов'язки: прибувати до слідчого СВ Дніпровського ВП Херсонського відділу поліції ГУ Основниці прокурора та суду за першу вимогу цілодобово місце електронний засіб контролю з датами зберігання слідчого свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон, чи документи, які дають право на виїзд в'їзд України, утриматися в спілкуванні з потрібним повільним ком'ю та свідками про кримінальному провадженні, виконання ухвали покласти слідчому СВ Дніпровського ВП Херсонського відділу поліції ГУ Херсонської області. Ухвала набуває законності з моменту проголошення, скаржено підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений 7.08.2019 року о 8 годині 30 хвилин. Зараз, в зв'язку з тим, що загальна канцелярія вже закрита, ми не можемо направити, звільнити, бо треба відповідна печатка. Тому завтра зранку всі ці виписка, тобто результативна частина ухвали буде направлена в СІЗО, де буде здійснено звільнення Колесніченка. Щиро вам дякую за справедливе рішення. Явка є на оголошення повного тексту, є на обов'язкову копію. Всі учасники будуть направлені за адресами, які зазначу матеріали кримінального провадження. Всім дякую. До побачення. До побачення. Thank you.